Кліпочка. Я почала визаляти, потім тіні використи. Як би там? Тут плік. Так, я зразу ставлю там. Чуть-чуть підсохне, і ще би тут можна було поставити таку. Опа. Так, не сохне. Ще би на цій я би поставила тінь сильніше. Знаєш, неприлично сама з собою говорити. І взагалі, що це як блогери? Типу, ну, коли ти бачиш перед собою людину, намного легше. Коли ти співа. А, звісно. Ні, я можу. Ну, не советую. Так. Давайте новиком. Точно ж, сумка ще у нас тут має бути. Це забуду. Він дуже ярко. Все. Так, сумочка.
Ти замітила, яка Ілона турботлива? Одіялко мені принесла, бо я не мерзла. Так. Доста там. І ланцюжок. Який охрий можна. То взагалі нормально, що ми в акварелі білим бліки ставимо? По ідеї... На тій бумазі, вона не біла, нормально. Ну, по ідеї, ми б мали їх пропускати, типу, не замальовувати там. Якщо б у тебе був резерв, такий, як в телевізорі, або якщо б у тебе була інша бумага, акварельна не така, а більш пориста, то можна би було то зробити. Або якщо б папір був білий, білосніжний. Ну, тебе не білосніжно. То ти якась... А? Кажу... То ти якась то лі пташечка, то лі що? Буду дві. Сойдет. Так, тепер між ними треба заповнити простір. Щось таке, чи ні? Ладно, наче не висохло. Щас стечеся. Тут можна по-мокрому поставити тінь, яке воно ще не висохло. От ручки падає. Ні, це ніж. Так, все, кучері. Саме головне. Охрим. Охрим, кажу, заляти кучері. А звідки я не вижу? Я тут
зайняти собою. Якщо я накосячу, не накосячу, буде весело. Ладненько. От добре, а тепер ще от тут. Ще, воно ще не подсохло. Ельза ще кучеряві волосся не писала, да? Ельза взагалі ще не осознає, що таке. Ой. Все нормально. Головне, що в школу не треба йти. Все остальне вже. Так. Вот, ти кладеш власну тінь, залишаєш рефлекс. Ну, а там вже розтечеться. Не біда, не біда. І не тряси столом, коли ти так говориш. Тут можна глубшу потім тінь поставиш, і ця прядь вирветься на передній план. Помалюю-ка я ще ведмедика. Ну, най воно потягнеться. Добре. Ще тут теж треба? Так, да, точнісінько таку зроби. І все. Більше не треба там таких червачків? Червачків не треба. От тут червачки, а тут уже прядь. І все добре. І воно вже як 3D-шно. Зараз мені більше червачки любляться, чим прядь. Тому що вони, ну, спіралька, а тут просто би-би-би. Я з тобою не спорю. Ну, просто тобі коли малюєш такі червачки, не тот ефект виходить, що... Виходить, волни. Мають бути... Ну, червачки не мають бути хаотичні. Не мають бути в нужному місці, нужним тоном. Діда прийшов. Так, да, я чую його здалека чути. Отак от? Ну. Ну? І інша справа. Хочу тут темніше. От видиш, ти на паліті розвела грязний колір. А я би туди поставила нараз якийсь, чи синій, чи фіолетовий, чи один із синім. І воно би вже було акварельне. Так, коли вже слой на слойовий, вже, звісно, було то получиться. Нич, зроби тут якийсь тут в глибину, якийсь акцент. Такі же. Візьми якісь дзвінки й темні. Вже нема місця. Дзвінки й темні. І воно зразу заграє інакше. І твоє ніжне лице такої прописаної, педантичне, зразу вирветься. Все акварель. Дякую, що напомнила. І я тебе теж сильно люблю. Та
який? Такий чи такий? Любий, там все одно який. Головне, є темний і дзвінкий. Ну, як... Темний, понятно, дзвінкий в смісі. Та любий із синіх, ну, навіть з фіолетових. Такий? Він холодний. Можеш цей. Ні, фіолетовий хочу. Ну, на що ти тепер у синій мішаєш фіолетовий? Ти можеш покласти рядом фіолетовий, рядом синій, вони подружаться і будеш мати то, що ти маєш красоту на палітрі. От на що взагалі лишати красоту на палітрі, коли тут має бути вся краса? Ми договорилися, я Ельзу не критикую в кадрі. Всіх люблю, всім пока. Ставте лайки. В смислі пока. Я ж не домалювала. Ну малюй, малюй. Пока. Так. Рядом, так рядом, так уж і бить. О, доча твоя біжить. Дякую, зайчика. Попласкай мені руку. Так. Не дуже темно. Воно не темно, воно ще підтягнеться. Воно, ну як казати. Ти клала, наприклад, тут фіолетовий, тут синій? Да. Да. Чекай, ну, значить, все буде супер. Коли витягнеться, коли підтягнеться, все буде супер. І буде видно, що тут був фіолетовий, а тут синій, або навпаки. А якщо ти замішаєш на палітрі і грязний колір... А тепер точно так, як на палітрі, так буде, змішалося. Ну, от буде красиво, як на палітрі. А не ти заколотила там непонятно який колір і сюди сіру грязь перенесла. О Боже, то що, так пиляють? То тато там багаркує. Щось робить. Мощно. Так, синя. Ой. Ні, другий хочу в синій. Ні, це вже чересчур. Це теж. І що? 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 Ну що? Ну що? Ніч? Ти якось звучало, не в тему. Воно потім в кінці, ти видиш, воно... Десь ще треба, значить, накласти. Звісно, що треба. Тут у нас сіроє, сідоє, непонятно якої. Візьми тут власну тінь, зроби таким смілим кольором. Якщо ще воно, звісно, вологою, а не висохло. Воно висохло. Воно висохло? Ну, так тепер уже мало намочи. І теж, і от тут в уголочки постав такої маленької, під гомочку я хотіла маленької. Покласти просто пезик, що воно зазвучить, і воно буде співати тобі. Досто, що я співаю. Ну. Ту-ту-ту-ту. Все. Чича парада. Вона тепер не руса, вона тепер як сучасний підросток. Тут ще хочеться чути. Ну от поклади, просто може якийсь інший візьме відтінок. Може і в зрачки ще постав там чорним таким, щоб воно зазвучало. О, я думаю, що не так, звісно, коли там... У гомбички там, ті дирочки, аби там відворотнічок, чуть-чуть падаючу тінь, буквально так як крапочка, як муха там типа була. Повеселилась.
О, як то так. Та, ну, може, меншої треба. Не біда, не біда, то все буде класно. Ти ще зверху білий поставиш, заблікує і все буде супер. Недавно я тобі ляльки вчила малювати. Я забула, в мене були косі очі, я їх виправила. У ляльки були косі очі? Так, да, у моїй роботи. Так прозвучало. У мене були косі. То значить, таким же цвітом... Ой, чекай, яка штука. Таким же цвітом і сюди? Так. Да. Все. Це називається розкласти акцент. Так, кстати, учені довели, що симетричні люди більш привабливі. Да. Ну, типа, симетричних повністю немає, але симетрія приваблює людей. То, напевно, людей 21 століття, ті, хто ходить на ботокс. Блін, не тим пазиком малюю. А, йде та штука. Що із двох близнюців, близнюків, виберуть одного, який більш симетричний. Тому що дуже, нав'язано. Ну, то я думаю, що скоро все поміняється. Будуть. То вже нав'язано суспільством. Коли брови питаються однакові зробити. Моя там різниця, звісно, жирним слоєм бухнула. Не біда, то все добре. Ще знаєш, що ще тут глибину цієї квіточки пропиши. Так, звісно, я тут зараз роблю. Темним. Боже, як мені любляться зелені очі. Угу. Шкода, що в мене зелені. Ну, що у татка зелені. Так, да, но твої, виходить, це домінантні. Звісно. Що, звісно, так не чесно. Хоч би раді прикола, хоч у когось із нас би були зелені очі, а то всіх карі. У бабки очі голубі, більше у нас нікого нема з голубими очима. Ми вчили з біології, що ще можуть бути у внуків, у правнуків там голубі очі, несмотря на те, що всі можуть бути каріглазі. Так, да, тобі повезло. В тебе твої вчителя-біологи самі кращі. Навірно, зато в тебе і предмет біологія любимий. Так, все досить з цими очима вже косячити. Давай ще тут зроби, отут. Зараз я там зроблю. Все, вже устала? Ні, я не устала, у мене просто болить шия. То... Добре, все, я нажимаю. Так, вже, так. Да.